Киузу, Макіо, ну тайка, утіяє. Чого ти говориш з конем? Чого я весь у землі? Я закопати тебе. Чого ж я живий? Вісім людин приїхати в каньйон. Я копати сім могил. Кінь казати ти ходячий дух. Той, хто був по інший вік і повернувся. Той, кого не можна вбити в бою. З тим конем щось дуже дивне. Від Джері Брукхаймера і Гора Вербінські, творці «Піратів Карибського моря». Якщо ми разом, то заради правосуддя. Правосуддя. Це те, що мені потрібно. Наступного літа. Люди думають, ти мертвий. Тож будь для них мертвий. Я маю одягти маску. Настав час, коли хороші люди носити маски. Ну, добре. Чого тягнути? Джонні Депп. Армі Хаммер. Самотній рейнджер. Дивіться в кінотеатрах.